якісь світло, якісь палахи і музику чути. Що ж таке як музика? Яка може музика взагалі? Тобто не то, що розповідали, окрім мого діда. А мій дід, який вже мав п'ятеро дітей, такий вже пас коней царицької. Він вже пройшов таким світовим стрільцем, пройшов все, до таких, тобто йому так було за 50 років. І він пас коней царицької. І чує, грає музика ввечері, ніч. І в повітрі над ним летить на нього таке щось. Процесія. Він казав, що це весілля, але той не думає, що то було весілля. То був якийсь такий кортеж. Ну, кажуть, що є дике весілля, називають, кельти. Дике весілля, дике полювання. Ну, він то вважав за весілля, я не знаю, що то було. І що їдуть в старовинному одязі, їде панна якась. Він панну помітив, але, по-моєму, там, що коло неї був князь, хто там сидів на конях. І в супроводі музикантів. І вони пролітають так, що вогонь вогнищем, що вогонь пригинається і починають бігти за ним, прям рухатися. Ну і дід, звичайно, впав прямо так, бо він думав, що ці коні вони досить низько летіли. Тобто це були ельфи або сіди, які кельтські міфології кажуть, що та кельтська міфологія виводиться з наших Карпат. По суті, тісі, велика богиня, дике весілля, дике полювання, короля Стаха, пам'ятаєте? Оце і в кельтів, це абсолютно кельтські образи. І мій дід не міг до кінця життя забути те, що він бачив. Він всім то розповідав. І потім є то, коли я на сім'ї нікого не було родин, коли я народилася, то він дуже тішився. То теж певно в генах передалося, бо то був. Бо і всі вважали, що то є ганьба і позор для коли дитина має вдаву волосся, то означає, що вона віддана якимось нечистим силам. А всі знали несести чорняві і чорняві. А дід назвав мене руда циганочка. І він я власне стала такою циганочкою, волосся все світала, лажу сюди і такою дикою. Так що то теж якийсь. Я ту історію я знала з дитинства, я її дуже любила. Жаль, мій дід помер, коли мені було 3 роки, я його ледь пам'ятаю. Але знаю, що він був неймовірно доброю людиною. І пройшов то і війну, і пережив стільки всього, він був просто такий, як я. Молодці, ще одну приватну історію. Розповісти, що пов'язано з власне з книгою. Тут є оповідання, називається «Сміх нічного пана». Це в Тронці жив такий Бенедь, це був товариш мого діда, який займався теж магією, знахарем. І він колись був, виявляється, звільником у царя Миколи II. Така була ситуація. Чому він пішов звідти і знову прийшов до села, невідомо. Так от розповідали про нього історію, що одного разу він читав книжки, я так зрозумів, що він читав з магії книжки в запущеній хаті. Хаті, в якій ніхто не живе. І чим далі він їх читав, у нього була величезна чорна тінь, а чим далі він її читав, тим жахливіше до нього хтось підступав. Постійно шкреблися в двері, стукали, вили. От, але він продовжив читати. І потім книжку дочитав, і він пішов на перекрестя 3 доріг. По півночі появився, під'їхала карета, і пан вийшов з карети і сказав, що я можу робити тебе найбагатшою людиною. От, єдине, що розпишися в моїй книзі, в своїй крові. І він начебто розписався. Але потім сказав, цей пан сказав, що ти можеш зайперувати людьми, світом, але ти маєш віддати свою душу. І цей Бенедь, він з собою приніс півня. Півня він тримав за пазуху. Він цього півня кинув цього пана, і пан зразу, карета розвалилася, пан перетворився на таку нащура величезну, і все почало ламатися, ліс почав навколо ламатися. От таку історію я чув в дитинстві, я її описав на такі оповідання. Що з Борислава будуть до Польщі втікати, як їх кажуть, батяри. Тобто вони збирали коней,
плани, що найбільше це дійшов власне, як вони просто під так собі тікали їх вигнули. Але вони покрали серед план. А ким для нашого підельства це все? І що вони будуть пробиратися через гори, через сторону в тому напрямку до перемисту. І вони, і всі села піднялися, почали всюди блокпости ставити. А у урожі моєму люди зажурилися, бо зброї не мали. Але мали вили таке всяке. Але зато уріж, який не мав зброї, бо урожі боїв ніколи не велося. Це його така щаслива доля. А мій, це дядько моєї, це брат моєї бабусі, він був бійцем. І австрійським підтвердилом колишнім. І він їм порадив, він був стратегом. Він сказав, що у вас нема там зброї. І дав чинну пораду. Каже, ви повинні, вони не будуть їхати дорогою, вони будуть манівцями їхати через ліси. І вас треба там ловити, їм показав ті точки, де їх будуть ловити. І вони в урожі під бузі стороні, всюди всі стояли, то дійшли вони, і вони їх половили, власне, завдяки моєму тому родичу, дядькові, половили їх там. Трохи побили, коней відібрали, повернулися. Така була історія у 1915 році. Всі вони є не нащадками, прямо нащадків Дракули не було. Але це могутній рід, який дуже поважають у Румунії і Молдові. Ти була в тих місцях? Їздила туди у Румунії? В Румунії я так не думаю. Я подумаю про наш туристичний сервіс, а самою спускатися в авантюри, не знаючи мови, і там не дуже безпечно. Колись поїду, хоча я не думаю, що я в тому є якась потреба. Але справді зато я була в Старій Солі, біля Добромиля, де вони жили, де вони мали всі свої ті... Ну, але твій дідусь, який справді тебе назвав такою циганочкою, ти справді... Він сказав, що ми з Молдавані. Ти справді відчула, що могла б, якби практикою займатися, могла б... Не зараз таке відчуваю. Тобто, і як бабуся Володі, тобто, в першу чергу робити щось добрі справи, тобто, а не погані. А, ні, не тільки добрі. Коли в мене тобі, я, наприклад, якби я могла, я би зараз зробила так, щоб Путін не добре. Ну, шкода, що ти не розвивала цю практику. Якби я то, але для того треба мати... Слухайте, в мене була одна моя приятелька, яка колись на зорі своєї туманної юності взяла, купила якусь книжку про ворожіння, такі були дешеві на поганому папері. І вона працювала з якимось, в неї начальник був страшенно поскута. Він десь був, він давав із себе того, він навіть був якимось, він дисидент, тому насправді це не був дисидент, а отаке. І вона його так не любила. І вирішила, взяла десь волоси в нього, свиснула, вона типу секретарку в нього була. Ну і зліпила щось там таке, зробила чидальку з чогось, волоси. То треба, щоб була річ. Де я розробила Путін на річ? Якби дайте мені так цього. Попробуємо. Всі тут разом збираємося і попробуємо. Якусь волосину взяла, зробила всі ті процедури, сміялася вона, з нею була друга подружка. Сміялася, жартувала, і все. На другий день спалили вони чи щось там. І то. І на другий день вона приходить, а є розлючений і наляканий начальник. Вирішив то. Каже, уявляєте, що тут, я ледве не загину. Я сьогодні піднімаю вікно, знаєте, такі вікна, що опускаються, а воно лежить і трохи йому голову не від того. Не від того. Не від того. А вона десь його чуши, і там стоїть мозок, що вона зробила. Вона після того, звичайно, прилякалася добряче, причому, що вона не насправді то робила. Так, щоб просто свою злість на нього, він її вже дуже дістав. Я думаю, що вся Україна б хотіла, щоб ти була така ворожка, що без навіть предмета вплинула так на Путіна, що він таке, що він здох. Фотографії тут навіть не п'є, то мусить бути річ для таких об'яків. Друзі, то все описано, подивіться в інтернеті ті всі, але ліпше ніколи з тим не зачинайте. Бо розумієте, в такому, якби, наприклад,